На цих аматорських кадрах юна миколаївська танцюристка підкорює один з найпрестижніших хореографічних фестивалів світу. Дівчина з хвилюванням згадує, як вийшла на сцену в Берліні. Там було дуже красиво, був дуже високий рівень конкурсу, там були всі професіонали, навіть любителі танцювали як професіонали, і мені було дуже цікаво поучитися у них чомусь новому. Марія займається в Палаці творчості учнів у колективі «Дивертисмент». Туди її 4-річну привела мама. З того часу, зізнається юна балерина, не уявляє свого життя без класичного танцю. Когда я танцую, я хочу зрителю открыть свою душу, показать, что я чувствую через движение. Я бы хотела связать свою жизнь с балетом. Незважаючи на юний вік, дівчинка вже має нагороди з хореографічних конкурсів. Та найбільше пишається минулорічною участю у балетних сезонах в Одесі. Саме там, як переможниця, отримала запрошення та сертифікат для участі у міжнародному професійному фестивалі класичного танцю «Танц Олімп» у Німеччині. Марія готувалась півроку, тому що вперше брала участь у заході такого високого рівня. Я танцювала «Фею смілості» і «Вакханку». Я, от коли у нас тоді був карантин в Ювілі, то я все одно приходила на танці і займалась. Також от ми займаємося 3 рази в неділю, а я все одно приходила кожен день, готувалась. Супроводжувала Марію на фестиваль її викладач Тетяна Смикова. Жінка займається з дівчинкою вже 6 років. Каже, пишається талантом вихованки. Перед нами танцевали дети из Кореи, перед нами танцевали дети из Франции. И когда я услышала «Николаев, Украина», у меня ком к горлу подкатил, потому что мы были одни из Николаева, и сразу на девочку обратили внимание. То есть я считаю, что это уже очень много и для города, и для ребенка в том числе. И надо иметь мужество выйти на сцену. Педагогов близко не подпускают, то есть конкурс во всех смыслах взрослый. Наразі Марія разом з колективом готує танцювальну програму до 30-ї річниці створення ансамблю «Дивертисмент». Поки що юна балерина продовжує відточувати свою майстерність, але мріє, що в майбутньому підкорить найбільші сцени країни і світу. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.